Шагашан. Демочка. Я не знав, що завтра буде, і вообще ніч не знав. Кручуся в місті з планету, та й сижу на одному місці. У сьому місці, що похоже на село. У сьомому поті, бо на дворі пекло. Ходжу пішком і радий, що вообще ходжу. Мало що хочу, но й все селяві. Не все сонце світить, не все сесуль розтопить. Ще 2 тижні, та літося утопить. Та так і не поняв, ось цей світ є. То та утопія, доки те відів. Вічний сон, йшов систему в унісон. Я намотував круги по джунглях з сімборами. Радувався природі, кругом усьому, що зробив Джа. Надів нову панаму і чоловік на чоло. Панаму того наркомана у мені увіділо село. Харить це все, наївно є зборище нелюдяних людей. Той чим живе, то тим і харкай. Той чим живе, то тим і харкать. Харкай. Но что бы с тобой ни случилось, будь честным, говори правду. Пусть даже на тебя посмотрят как на психа. А они посмотрят, но ты должен понять, сын, почти все эти люди набиты дерьмом. Они часть огромного дерьмового заговора. И они боятся. Боятся таких, как ты. Потому что эти дерьмоеды знают, ты умнее их всех. И знаешь, что надо говорить таким людям? Идите нахер!